шановні депутати, я підтримку стіль нашого звернення, що озвучив депутат Скачко, хотів би сказати, що на сьогоднішній момент нема чому заплющувати очі. Є народний депутат України, якого ми просимо відкликати мандат. Чому ми вимагаємо відкликання? Якщо людина за рік тільки 4 рази була на засіданні, то який він може бути законотворець і відстоювати інтереси громади? Він найманець громади. Якщо людина не працює на громаду, то навіщо він нам потрібен? Ви, більшість з вас депутатів, власники приватного свого бізнесу. Ви знаєте, якщо працівник погано працює, ви його звільняєте. Тому я прошу на наступну січневу сесію це питання підтримати наше і винести звернення до голови Верховної Ради Гройсмана, до генерального прокурора Шокіна, заступника Сокирилідзе, голови ЦВК Ахідовська щодо відкликання мандату народного депутата України Жеваха Костянтина Валентиновича і притягнення до кримінальної відповідальності за доведення підприємства, тобто банка 15 літ, кредит до банкрутства. Понад 20 тисяч мешканців України вклали гроші не в якийсь чужий банк, в іноземний, там швейцарський, чи австрійський, чи кіпський. Вони вкладали в полтавський банк. Банк фінансів і кредит зародився Кременчук, Комсомольці. І люди вкладали гроші в свої надри, де ви добуваєте, в свої розвитки своїх підприємств. А на сьогоднішній момент, виходить, люди вклали гроші, втратили свої заощадження, а надра, як видобувались, так і вони продаються на експорт. А експорт – це повернення ПДВ, тобто пан Жеваха отримує надприбутки. Тому хотілося б представникам від ГОКа, депутатам з Полтави Дмитру Миколаївичу, мені з Вячеславом Даниловичем донести нашу думку від Народної ради міста Полтави і 20 тисяч вкладників банку, щоб пану Жевагі потрібно почати спілкуватися зі своїми вкладниками. Я не можу собі уявити, що буде, якщо пан Жеваха захоче відмовитися від полтавського ГОКу, що будуть робити тоді ті працівники. Їх на порядок менше, ніж вкладники. Тому підтримка в січні ваша нам буде потрібна. І депутат, який не працює на громаду, це не депутат. Дякую всім, слава Україні.